Під час епідемії та жорсткого карантину Одеська єпархія Української православної церкви продовжує підтримувати лікарів і допомагати міським лікарням. Гуманітарний центр Одеської єпархії спільно з відомими одеськими рестораторами щодня годуватимуть гарячими обідами 255 працівників усіх бригад швидкої медичної допомоги в Одесі. Страви доставлятимуть представники православних молодіжних організацій та священнослужителі на своєму особистому транспорті. Також Одеська єпархія УПЦ спільно з одним з відомих ресторанів щодня доставляє в Одеську міську дитячу лікарню 110 гарячих обідів для всього медичного персоналу. Крім того, за останні 10 днів особам, які того потребують, було видано понад 600 продуктових наборів загальною вагою понад 7 тонн. В условиях карантина любая, мы рады любой помощи. Спасибо Одесской епархии, спасибо ресторану «Рыба» за то, что пошли на такое, что в такой нетрудный час есть люди, которые могут и помогают скорой помощи сотрудникам, которые круглосуточно выезжают и обслуживают в нелегкий час город Одесса и прилегающую территорию Одесской области. Шикарно, конечно. Как раз в обеденное время, люди голодные в это время. Ну, легче будет так работать, правда? А ну скажите, пожалуйста, всей нашей Украине, всем рестораторам, всем, кто может такие добрые делать. Огромное спасибо. Люди, конечно, работают. Сейчас тяжело работать в этих условиях. Ну, помощь очень, очень благодарна вам. Ну, давайте, чтобы Одесса стала мотиватором для других городов, правильно? Конечно, конечно. Кому мы передаем эстафету? Хоть чем-то помочь, хоть чем-то помочь. Понимаете, каждый может по мере своей, как говорится, возможности чего-то. Ну, помогает как может. Кто-то масками, кто-то едой. Шикарно, спасибо.